У центрі Нової Каховки біля будинку культури незвично людно. За кілька хвилин розпочнеться зустріч із народним депутатом України Іваном Вінником. Серед гостей заходу – селищний голова Високопілля Руслан Застава. Він розповідає, що із часу утворення Високопільської об'єднаної громади пройшло 2 роки. За цей період вдалося реалізувати масштабний проєкт із модернізації школи у Нововознесенську. Там повністю замінили вікна та двері. На це державну субвенцію допоміг спрямувати Іван Вінник. Ми вже замінили всі вікна, двері. Таким чином, збільшуючи потенціал школи, фінансовий ресурс за рахунок економії теплової енергії. Ми плануємо провести фестиваль німецької культури «Кранауфест», де Іван Юлійович обіцяв допомогти нам реконструювати центральну площу селища. Ну і провести термомодернізацію Малошестернянської школи. Під час зустрічі із людьми Іван Вінник оголосив, що долею округу буде опікуватися і далі, тож у Верховну Раду балотується повторно, іде самовисуванцем. Мені в житті через день кажуть неможливо, а ми це робимо. Тому я дякую за підтримку мого висування як самовисуванець на позачергові вибори в Верховну Раду, які будуть відбуватися, деякі кажуть, 21 липня, деякі кажуть, їх скасують і вони відбудуться вчасно, 27 жовтня. Але це не важливо. Ми будемо проходити свій шлях. На запитання, чому знову вирішив йти у народні депутати, Іван Вінник відповідає просто. Багато незавершених справ по районах. Сьогодні народ, який мене підтримував в 2012-2014 році, звернувся до мене, щоб я йшов в Верховну Раду, продовжував займатися розвитком цього регіону, продовжував займатися розвитком української армії, вже як представник цього регіону, як самовисуванець. Тому я з повагою ставлюся до вибору кожної людини. Водночас, мені здається, що мажоритарний депутат, в першу чергу, має дивитися і відповідати вимогам того народу, який делегував його в Верховну Раду. Голова Великоолександрівської районної державної адміністрації Ігор Цвігуненко розповідає, що із Іваном Вінником знайомий і працює із 2014 року. Називає його справжнім партнером людей. Перераховує справи, що вже вдалося зробити. Це заміна дахів, це будівництво нових котелень, це заміна віконних блоків, утеплення, санація, школи, садочки, медицина, освіта, культура. Це все відбувається. Останній транш ми отримали на будинок культури, який у нас існує вже з 92-го року. Фактично, він весь свій цей час дах тік. 2/3 ми зробили за рахунок районного бюджету, 1/3 Іван Юлійович через депутатську квоту допомагає, кошти вже до нас зайшли, будемо працювати над вирішенням цієї проблеми. Але основне надбання нашого району за ці 4 роки, що ми маємо сьогодні надійного партнера, надійного товариша, який дійсно опрацьовує наші проекти і по мірі можливості їх вирішує. Працює у Івана Вінника і благодійний фонд. Його діяльність здебільшого сконцентрована на підтримці обдарованої молоді. Із фонду Івана Вінника в цьому році на святі обдарованість 2019 для дітей він вручив його премії індивідуальні 46 тисяч. Та на сьогодні у районі є доволі масштабна проблема – заміна водоводу. І без депутатського лобізму її вирішити майже нереально. Плани у нас великі. У нас основна проблема – це заміна водовода, це 100-мільйонний проєкт. І ми плануємо, що в цьому році ми хоча б 1/4 частину закрили б цього проєкту. І є у нас дуже багато таких гарних проєктів, на які вже навіть створена кошторисна документація, і я надіюсь на цю співпрацю. Голова Нововоронцовської районної державної адміністрації Василь Титаренко пояснює, що завдяки зусиллям Івана Вінника у районі почали ремонтувати дорогу, замінили вже 14 кілометрів дорожнього покриття. Основне питання, яке нам вдалося було зрушити у 2017 році, це проблема дороги, траса С0403. Ви знаєте, що це траса державного значення, вона з'єднує такі великі міста, як Нова Каховка, Херсон, і доїжджати сюди було дуже-дуже тяжко. Питання це взяв на контроль Іван Юрійович через
Верховну Раду, через облдержадміністрацію, через наш облавтодор. Кошти були виділені і порядка 14,5 кілометрів було відремонтовано. На сьогоднішній день і далі продовжуються роботи. Народний депутат України Іван Вінник говорить, що у разі обрання його депутатом буде й далі відстоювати соціальні інтереси людей. Коли я говорю про недостатнє пенсійне забезпечення, я говорю фактично мовою людей. Коли я говорю про відсутність належного медичного сервісу в Україні чи можливості сплачувати медичну послугу, я говорю мовою тих людей, які сьогодні стикаються з значними витратами на проведення навіть мінімальних медичних втручань чи забезпечення рівня здоров'я нації. Якщо я говорю про ринок землі, я не можу не говорити про те, що сьогодні оренда одного гектара на рік становить від 1500 до 2000 гривень. І насправді цей платіж, він, як правило, менший або максимум тотожний тим витратам, які людина витрачає на комунальні послуги. Це несправедливо. Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».